Христос ще рождає, славімо Його. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі християни, з Різдвом Христовим. Христос Спаситель народився у світ, і ангели в ту ніч, коли Він прийшов на землю, заспівали пісню «Слава на високій Богові і на землі мир між людьми благовоління». Ця пісня дивна. Ангели оспівали мир, а на землі йде війна постійно. Чому ангели оспівали мир, а війна йде? Війна – це є наслідки зла, яким проймається людина. І ця людина, яка полонена злом, бере на свою совість усі життя, які падають у цій війні. А мир, який приніс Господь Бог на землю, це мир з Богом. Бо коли Адам відпав від Бога, він втратив мир з Богом, бо людина створена в Бозі Богом і для Бога. І коли немає в людини Бога, немає миру, і тоді людина шукає, в чому знайти мир, якесь задоволення. І одні шукають в грошах, інші шукають у розвагах, інші у п'янстві. Але це не той мир, який Господь Бог приніс на землю. Господь Бог приніс на землю мир, тобто радість у Бозі, бо це є той стан, який, в якому людина повинна жити всю вічність. Слова в людях благовоління означають такий зміст. Господь Бог, коли благоволив створити людину, то хотів, аби людина, як образ Божий, набула його подобу. Тобто, властивості природи божественної людина втілила в своїй людській природі. Тобто, мудрість, милосердя, справедливість, любов. Ці властивості, коли людина втілить в своїй природі, вона набуває подобу Божу, і вона може увійти в єдність з Богом і сяяти барвами краси божественної. Отже, це означає ця пісня «Слава на високій Богові, на землі мир і в людях благовоління». Отже, Господь приніс мир в душу людини і хоче бачити людину подобою Божою, бо так благоволив, щоб людина сяяла барвами краси божественної. Нехай Господь Бог дарує всім нам, дорогі християни, дорогі брати і сестри, набути подобу Божу, бо образ Божий Господь Бог дав нам. А як ми набудемо подобу Божу і зможемо увійти в єдність з Господом Богом і насолоджуватися Його благами всю вічність. Дорогі брати і сестри, Христос Спаситель прийшов на землю і все для нас зробив. А тепер ми за Його прикладом життя, за Його жертовністю повинні наслідувати Його життя, Його приклад, Його любов до ближнього, Його любов до Бога Отця і себе виховати на подобу Божу і знайтися колись у Бозі і з Богом ділити Його предвічне благо на всю вічність. Христос ще рождає, славімо Його!